черговий транш допомоги від Смілянської громади. Сьогодні ми передаємо підрозділу Національної гвардії України 5 мавіків, які куплені по програмі підтримки Збройних сил України та Сил оборони нашої країни. Мені дуже приємно, що Національна гвардія стоїть на захисті нашої країни. Мені дуже приємно здійснити таку почесну місію, тому щиро дякую платникам податків нашого міста, депутатам Смілянської міської ради, які щомісячно на сесії підтримують нашу ініціативу підтримки Збройних сил України та Сил оборони нашої країни. Нехай ці мавіки служать вам тільки вірою і правдою, збережуть максимально життів наших хлопців. Ну і щирі слова вам подяки і підтримки всім силам оборони нашої країни, що ми можемо потенційно жити в місті, в спокійному тиловому місті, і наш обов'язок далі допомагати Збройним силам України. Тому щирі слова подяки вам. Дякуємо вам, Сергій Васильович, вашій громаді. Слава Україні! Героям слава!